З 11 травня візові центри Польщі відновлять подачу документів на робочі візи та карти поляка. Ті люди, які захочуть подати свої папери на якісь інші документи, поки що того зробити не зможуть. Але я думаю, що це ще не надовго. Зараз з'явився проект закону, я наголошую, це тільки проект закону, він ще не є проголосований, він ще не є підтриманий, але він вже є на урядовому сайті, про те, що іноземці, які працюють в Польщі, зможуть змінити свою роботу, працю, не змінюючи документів, тобто дозволення або дозволу на роботу. Це дуже хороша новина, вона ще не є підтримана, наголошую, це тільки проект, але дуже хороший крок в сторону іноземців, які працюють в Польщі. Цей новий проект закону звучить так. Новий проект закону дозволяє виконання роботи іноземцям на умовах, які відрізняються від тих, які описані в дозволі на роботу, без необхідності отримання або зміни попереднього дозволу. Друзі, хто щось знає більш конкретніше, детальніше, можна написати мені в коментарях. Я буду тільки радий отримати більше інформації від вас, якщо ви нею володієте. Ще одна хороша новина. З 11 травня в пробному режимі Варшавський Ужунт почне працювати і працювати на видачу карт побуту і децизій. Назначення дат почнуть реєструвати з 4 травня. Тому, хто там живе і кому це потрібно, 4 травня максимально заходьте в інтернет, шукайте інформацію, реєструйтесь, і ви отримаєте свої документи. На всю цю інформацію, ті новини, я залишу офіційні джерела в описі під цим відео. Ті, хто люблять конкретику, підтвердження моїх слів, проходьте по посилках, читайте, і буде все добре. З вами був Саша Матвєєв, це мій YouTube-канал. Підтримай його підпискою, прокоментуй, лайкни. Тобі це нічого не коштує, а для мене і мого каналу це дуже багато означає.